63% громадян Німеччини підтримують ідею перевиборів до парламенту після того, як депутати провалили переговори і не змогли створити коаліцію. Такими є результати опитування Deutschland Trend. За дострокові вибори виступає канцлер Ангела Меркель. Каже, це ліпше, ніж слабкий уряд. Майже 4 тижні тривали переговори між християнськими демократами, зеленими та лібералами з Вільної демократичної партії. Останні в неділю з перемов вийшли, бо не дійшли згоди в кількох ключових питаннях, зокрема щодо міграції. Меркель сподівалася, що коаліція буде і новий уряд сформують ще до Різдва. Президент Франк-Вальтер Штайнмайер поки що проти ідеї перевиборів, закликає політиків домовитися. Цю кризу він називає найсерйознішою за останні 70 років.